Привіт з Майдану. Вітаю, представтесь, будь ласка. Андрій зі Львова. Дуже приємно, Андрій. Що робите на Майдані? Що маєте сказати Україні? На Майдані підтримую український дух, підтримую українців, українську державу, її європейський вибір. І хочу, щоб всі українці, щирі українці, приєднувалися до нас, до цих мирних акцій. Ми живемо тут як єдина республіка, між собою дуже прекрасно спілкуємося, не сваримося, не вживаємо алкоголю. Так насправді воно і є. Не чуємо поганих слів стосовно, знаєте, як в нас молодь, як звично, десь на концертах чи де ображає одне одного. Ну, нас об'єднує те, що ми хочемо жити краще, хочемо нормального життя. Дякую вам дуже. Ми теж хочемо жити краще і віримо у перемогу, так?